Всім вітання! Сьогодні в цей осінній день у нас така тепла, гарна, приємна зустріч із цікавими особистостями. Ксенія Нестеренко, поетеса із Києва, і Дмитро Топальницький, власник студії звукозапису Каменка Рекордс. І, власне, нагода у нас сьогодні зібратися і поговорити про другу аудіозбірку саме Ксенії, яка має назву «Обираю любов», і от яка була саме ідея створення цієї збірки? Ну, ідея створення цієї збірки вийшла вже з ідеї створення першої збірки. Це була ідея Дмитра. Я не знаю, чи він пам'ятає. Я реально заскріншотила просто цей момент, коли він каже: слухай, така ідея, а якщо, ну, наприклад, ти будеш читати свої вірші, а я напишу на них музику, це може бути цікавим проєктом. Я машинально зробила скрін. У мене бувають такі моменти, коли я роблю скріни, якісь там цікаві речі, і я раз заскрінила. Потім переписка може видалятися або ти забуваєш про це, але коли продивляєшся скріншоти, то розумієш, о, там є така ідея, да? І ми якби всі наші плани, ми зрозуміли, як це робити на першій збірці, і коли почали, просто були вірші, які в першу збірку, наприклад, вони не могли війти, бо в них була інша трошечки стилістика, інша тематика. Там було більше любові, любові до всього, да, до того, що нас оточує, любові до себе в першу чергу, любові до світу. Там була війна, там була розпач, там було все. Так, а далі почалася якась стабілізація така. І от ці вірші ввійшли в іншу збірку, от «Обираю любов». Ну і по якому принципу вони там в цій збірці знаходяться, це зараз розкажу Дмитро. Да, мені, по-перше, дякую за запрошення, і мені було дуже цікаво працювати з цим проєктом. Це проєкт, ну, надзвичайно цікавий тим, що він це щось нове ми робимо. Бо існує, наприклад, така модель, що люди читають вірш під музику, підкладають музику, читають на фоні музики, гарно звучить, або відео знімають якесь. А моделі такої, як, ну, ніби не аудіокнига, а аудіозбірка, там, де можна підібрати декілька віршів, чи там з десяток віршів, які потім можна вистроїти в одну якусь логічну цепочку. І все це, як тось, оповити, так окунути, да, занурити в музику, в шумові ефекти якісь, і створити такий аудіоспектакль, так можна, да, сказати, з того матеріалу, який вже є. Тобто, от Оксанині вірші, вони дуже чудові, але вони неймовірно чудові, коли вона їх читає. Тобто це просто якесь таке поєднання, така сцепка, яка роз'єднати, ну, не то. От ми чули, як читають інші люди її вірші. Ну, вірш, коли читає вона, це дуже гарно звучить. І просто я, як причетний до музики, відчуваю цю мелодію, відчуваю музику саме цього вірша. І саме тому виникла ідея створити це просто, ну, як пісню, але в якій не співають, а в якій вона своїм голосом читає свої вірші. Бо краще за неї ніхто не знає, як цей вірш прочитати, про що він. Відкрию трошки секрет, коли ми першу збірку робили, то я намагався коригувати її. Ти не так читаєш, не так стоїш, не так свистиш. Мені хотілося, щоб вона тут більше пафосу дала, а тут вона трошки притишила, а тут розігналася. А потім я зрозумів, що я займаюся взагалі не своєю справою, тому що вона це робить зовсім по-своєму, вона це робить унікально, воно може неправильно бути, воно може звучати не так, як от прийняті стандарти, якісь там, ну, там, як поети, чи якісь там читачі читають, да, актори читають. А в неї звучало це просто настільки органічно і музично, що от якраз виникла ідея підкласти під це музику. Чесно кажучи, це було дуже легко, тому що, ну, реально це музика. Так? І ідея заключалася в тім, щоб об'єднати оці її маленькі історії, тому що кожен вірш написаний в різний час, в різних обставинах, в різних умовах. А на цей вірш впливало щось, і, ну, це відчутно в кожному вірші. І кожен її вірш, вони, до речі, дуже малесенькі, і в них є закінчені, от прямо, це ціла історія, така міні-життя, мікро таке життя. І мені хотілося, щоб оці всі різні, вони різні по емоціям, по напрямку, там, по вектору навіть руху. Це зовсім різноманітні вірші,
об'єднати і зробити їх таким єдиним цілим. Я не знаю, наскільки це вдалося, можливо, не дуже вдалося, тому що вони дійсно різноманітні ці вірші. І от ця ідея сформувати, зробити, придати їй форму, от форму оцим окремим віршам. І в нас вийшло так, знаєте, як там кластер води. Один окремий вірш існує, і він має право на життя, і він прекрасно звучить. І в збірці все разом він теж має своє місце. Так? Вона може бути недосказана, вона може бути, бо ми давали людям вже послухати. Люди різні там говорять свої коментарі, і є в коментарях такі, що от не побачили завершеності. В принципі, нам ця завершеність була і не потрібна. Нам треба було об'єднати її настрої, її думки, її Ксенія. Я маю на увазі. І звести це в один такий загальний проєкт. Ну, робота вийшла дуже цікава. Це вже не перша ваша аудіозбірка, так? Це вже друга, скажімо так. І от як саме ви познайомилися з Дмитром, як саме ви дійшли саме до цього? І ну, що стало причиною от саме такої вашої? Це дуже складний процес, бо ми так довго йшли з Дмитром до процесу творчості. Ми просто знайомі 20 років, і ми були бізнес-партнерами. Познайомились на якійсь там виставці, да, здається. Що це будуть вірші, ми навіть типу не Київ Фешн. І коли вже почалась повномасштабна війна, і сім'я Дмитра запросила нас до себе, і поки ми доїхали, там вибиралися з Києва, ще мене тоді не приходили вірші, бо вони були просто, ну, під цими ракетами, під цим тиском того, що відбувається щось таке прям неможливе. І вірші я почала писати тоді, коли ми, мабуть, трошки повідходили від цього. Діма з дружиною нас відпоювали вакциною. В нього так і було написано на такій баночці «вакцина». І ми намагалися просто пройти трошки в себе. І от тоді я зрозуміла, що до мене приходять якісь такі фрази. Потім я зрозуміла, що вони в риму. Тоді так мені стало навіть цікаво за собою дивитися. Думаю, як вони там приходять, як вони... Я почала їх записувати. Раніше, коли мені приходили вірші, я записувала їх там, в блокнот, на листочок. А зараз зрозуміла, що таке у нас мобільне життя, і я на мобільний телефон в нотатках почала це вносити. Потім зрозуміла, що ну, наче таке щось цікаве виходить. А хто перший був ініціатором от саме, щоб вірші, на вірші мелодію поставити, так? От, ну, от. Це ідея Дмитра, в нього був такий проєкт. Це, так, да, це про що я розповідав, але просто тоді я пам'ятаю оці перші Оксанини кроки, я дивувався сміливості. Тому що зазвичай я маю багато справ з творчими людьми. І вони завжди стісняються своїх віршів, своєї музики, зробити якийсь крок. Вони дуже стісняються бути осудженими. Так? Ні, вона смілива, вона зразу показала свої вірші, і я був здивований, вона тут же на своїй сторінці Фейсбука чи десь вона зразу виклала, от прямо так, як воно було. Так, як воно було. Бо я почав там коригувати, а отут ритміка не така, а тут рима не така. Я пам'ятаю це все. Тобто, да, вона прислухалася, перше, не ображалася. Спочатку вона прислухалася, але потім перестала прислухатися. Вона зрозуміла свою силу, вона зрозуміла, що вона може, і її ніхто не має розповідати. І за це їй дуже вдячний, це був дуже гарний урок. Напевно, буває така людина, якщо ти робиш, мабуть, те, що тобі потрібно робити, або навпаки, ти не можеш не робити, да, те, що до тебе приходить. Тому все інше, воно якось іде легко, і тобі здається, що ти робиш все правильно, і от ти йдеш правильною дорогою, і нічого не страшно. Це той випадок, коли не потрібно граняти, не потрібно це робити, потрібно просто підтримати, і все. І от бути поруч, це саме головне. І тоді от оцей її талант, він почав проявлятися просто з кожним віршом. Це ставало все ну, краще, ну не то, що краще, а це просто ставало вже таке, аж чіпляло, аж мурашки були. Ну, вона відчула цю силу, і вона тепер їй не... Вона навіть не просить відео. Так це створювалося, так це було. Да, потім я поїхала в Київ з Кам'янця-Подільського. Тут знайомилася з поетами. Але вони ну, там схожі по стилістиці і пишуть. А вже коли приїхала в Київ, то пішла на всі ці літературні зібрання і зрозуміла, що
люди так пишуть, взагалі там... Відчуття чужої серед своїх чи своєї серед чужих. У мене було, так, одразу. Тут у мене і тут, і там у мене було таке. Але зараз є такий момент, коли в цій літературній сфері я знайшла собі друзів, знайшла людей, які розуміють мене і мої вірші. І я ходжу на різні літературники, мене запрошують на заходи літературні, де я читаю свої вірші, я зустрічаюся там з школярами, з підлітками, з волонтерами. Ну, чи ми за цей короткий час дуже багато створили. Ксенія дуже багато написала. І ми, у нас і кліпи є, і у нас є аудіозбірки, і у нас є маленька така нарізка, теж от аудіовірші такі з відео. Тобто це... Ну, це така робота дуже багато, тому що люди, ті, які пишуть вірші, ну, вони пишуть там на стосики складаються, вірші складають, складають, і фактично їх нікому не показують. А там може бути дійсно щось талановите. Ну, з Ксенією це гаразд простіше. Є бажання ділитися. Є бажання, так. Да, в неї все зійшлося, все зійшлося. Талант, оце бажання, бо... От вона не договорює, а от тоді, коли вона приїхала з війни, ми всі були перелякані, ми всі не знали, куди бігти, що робити. І нам всім потрібно було це виплеснути кудись, от видати його кудись. В неї це виразилося в віршах. І вона знайшла оцю нішу, куди перенаправити. Тому що перші вірші були про війну, про біль, про втрати, про прощення. Дім, я, чуючи її твори, моя особа, вона з точки зору жінки, жіночності це розповідає, про біль жінки, не так, загалу, а так. Саме жінки, такої тонкої душі. От саме це один із моментів, чому ми хочемо сформувати це, тому що є, наприклад, вірші різні, взагалі різні, але є одна нитка, яка, наприклад, проходить, там, любов, да? Любов така, любов всяка, да, допустим, але вона проходить в кожному вірші, це об'єднуюча річ. Об'єднуюча річ, і це можна сформувати в якийсь такий загальний, загальну форму якось. Саме тому ми вибрали отакий формат, ми його пробуємо. Перший формат у нас був трошки довший, зараз це ми зробили на 12 хвилин, такий, щоб людям було доступно прочитати і подумати, і встигнути, і не напрягати. Час. Щоб не напрягати, тобто сучасний світ, такий твіт-світ, коли все коротко, швидко, без вступу, без модуляції, без нічого. От саме таку форму маємо. У мене є знайомий режисер, він не просто режисер, він ще й коуч, він вчить акторів грати. І я відправила йому збірку, і він дуже така цікава, глибока людина. І він, коли послухав, він каже, я оце уявляю собі, ну це як ода жінки, от це її життя, от вона тут прокинулася, тут у неї діти, тут у неї кохання, тут вона там... чоловіку на фронт, там, чекає дзвінка, там, або там, пакує там, передачі. Тут у неї друзі, тут вона хоче розслабитися, тут вона розмовляє сама з собою. Він каже, для мене це спектакль. Тобто це, мабуть, щось таке подібне. Він тоді так сказав, що навіть я так ще собі не уявляла, так як він сказав. І для мене це дуже, ну, дуже цінно було його саме бачення. А Дмитро, а чому ви обрали саме такий формат? Цей формат, він сформувався по ходу. Тобто це була імпровізація. Тому що хотілося на музику її віршів, от правильно, зараз правильно говорю, бо це музика, особливо коли вона читає. Ми просто пробували в студії записати її, щоб це був аудіоформат. І коли я це почув, ну, як в любого композитора, виникає зразу якісь асоціації, картинки, як художника, і він починає створювати, ну просто була музика, і все. І ця ідея надихнула на те, щоб просто покласти музику. А потім, коли у цих було віршів декілька, вони різноманітні, виникла ідея, а чому б їх не об'єднати в один, каже спектакль, ну ми тоді ще цього слова не підбирали, ми назвали це аудіозбірку. І тоді ми почали працювати в студії, Ксенія приходила, ми пробували один вірш, той такий, потім вона перечитувала, переписували, ми це все, це така була жива робота. Я як пазли складав, от, наприклад, там 10 віршів є, тут одна музика прийшла, тут третя музика, тут шум додавали, і отак воно складалося, в якийсь момент раз, готово. І тоді ми почали показувати всім іншим, ми почали збирати інформацію, ця форма зайшла.
І тобто цікаво, вона вже сформувалася як форма. Це от як якщо до художників, в нього є, він один мазок робить, другий, в нього є картинка ціла, а ти не розумієш, що він малює. І в нього ці фарби різні, і потім оця палітра вимальовується в якусь таку загальну картину. І от хотілося скласти її вірші в таку, не загнати, а оформити і огранити в таку форму, в якій би це було легко, швидко, це було чуттєво, ну і звісно мурашки і все решта, так? І щоб це не напрягало, я вже говорив це слово, тому що люди слухають, читають важкі вірші, а вони в неї не важкі. Навіть причому начіпляє важкі теми, але вони в неї легко йдуть. І тому хотілося, щоб таке, щоб було, щоб це була легка форма для сприйняття. Мелодія, вона вже була наперед, заздалегідь десь якісь нарізки з інтернету, чи то вже ваша була творіння, скажімо так? Ні, чесно сознаюся, в мене є такі папки, де от я, наприклад, можу, ну, якась мелодія приходить в голову, так любий композитор вам це скаже, треба її швидко записати, навіть намурчати на диктофон, ну, щось, щоб не забути, тому що вона прийшла і пішла. Так само, в принципі, як вірші, якщо не встигнеш записати, так? І в мене є така підбірка, в мене там ідея 143, ідея 144, ну так і називається. Є такі, які ніколи не пригодяться, не згодяться. І з деяких ідей вони війшли. Да, там є там 2 чи 3 твори. Але це не з інтернету. Але це не підібрано з інтернету, це все-таки авторське. Воно підходило, може не підходило, я його переграв по-іншому. Ми брали музику з кліпа, і її там вже типу кавер такий робили на цей вірш. Так далі, тобто адаптували. Може, не все вийшло так, як хотілося б, але по відгукам ми чуємо, що відсотків на 95 це крута робота. І у вас є бажання, зрозуміло, що ділитися із тим загалом, так? От які у вас плани на презентацію цього альбому? Його чого ще не було? Так, не було ще презентації цього альбому. От зараз ми починаємо це робити. У нас є план, як це зробити. Ми просто хочемо, щоб наш альбом скачували за донати на певні волонтерські організації, наприклад, на Кухарську сотню Поділля з Кам'янця-Подільського, там, на волонтерський центр Мотанку, теж в Кам'янці-Подільському. І, тобто це може бути якась невелика сума, але ми хочемо, щоб люди і донатили, і не забували це робити, і при цьому могли розслабитися і послухати наш альбом. І, до речі, наш альбом, він лікує. Зціляє. Да, може це якось так звучить. Але деякі люди, котрим я висилала, вони сказали, що вони заспокоїлись, у них пройшов головний біль. Вони, значить, добре спали, хоча до того там півроку не спали. Так що, в принципі, навіть оце варто перевірити. Мені здається, щось таке в цьому є. Бо енергетика, ну, в ньому класна енергетика, в ньому дуже багато. Душі багато. Моєї душі, душі Дмитра. Зараз, сидячи тут, я вже розумію, що ми пройшли певний шлях. Від перших спроб написати вірш, прочитати, редагувати, до збірки, ну, вже другої збірки, да? Яку ми намагаємося, ну, не те, щоб продати, а ми її сформували вже в готовий продукт. Це вже реально готовий продукт, який має право на життя, я думаю, і він має зайняти нішу певну, як для тих, хто любить музику, так для тих, хто любить поезію, прозу, і для тих, хто любить спектакль. Да? Тобто це кожен знайде собі для себе, ну, своє щось в цьому. І саме це підштовхує на ідею, бо ми думали, а як ми це презентувати? Ну, викинемо там Фейсбук чи там десь. Це не то. Потрібно зробити це ціннісним, а воно дійсно ціннісне. Бо воно несе якісь цінності, воно лікує. Навіть можуть там якісь нас колдуни взяти, лікувати. Дуже важливо, щоб якнайбільша кількість людей хотіла це почути. Не просто так, от все, що достається безкоштовно, ну, це всі знають цю істину, воно не цінується.
Бо дитина народжується в муках, і тому вона так цінна, да? І потім далі її виховувати, це цінність. І будь-яка цінність, за яку людина щось віддала взамін, це обмін цінностями, енергіями, да? Якщо вона віддала щось взамін, вона це цінує. І тому ми ще не придумали ціну, але ми хочемо, щоб цей альбом можна було скачати. Щоб це було дуже логічно, просто всі кошти, які будуть приходити, ну, наприклад, там сума буде, не знаю, 50 гривень, 100 гривень, ми ще не вирішили, а може хтось більше дати, як донат, ми ці всі кошти будемо відправляти, от у нас конкретно є там Ну, Подільська, то есть адрес у них. адрес на це направлення, вони кожен день працюють, ми знаємо, куди, ми туди донатимо, ми знаємо, що ми робимо, так? І тоді людина не просто задонатила гроші, вона взамін ще отримала, і отримала, ну, класний Ну, мені здається, продукт. що Ми зараз обираємо таку форму, хочемо її спробувати. Ми віримо, що це получиться, ми віримо. Зараз ми будемо під'єднувати професіоналів до цього і так далі. Ну, от така у нас поки ідея. Коли склалися всі пазли, вірші, мелодія, коли вже на виході готовий продукт, який ви вже для себе апробували і зараз хочете його на загал, які особисто ви відчуття відчуваєте? От як? Чесно, От що? я це послухала. Діма мені вислав уже прям все. Я послухала. Другий раз послухала. Третій раз послухала. Та ладно. Вони типа, Така реакція. ну типа, капець, класно. У мене був такий прям, ну, дитячий такий прям. Я думаю, вау, як це так вийшло? А, і друга думка. Ну, я так вірю цій жінці. Що це говорить ці вірші? Тобто я слухаю себе, але оце відчуття, що я якби слухаю жінку, я 100% їй вірю. І те, що все буде добре, і те, що попереду все добре, і те, що от якби світ кращий, ніж там, наприклад, ми там звикли. Я просто вірю. Це так, ну, це дуже, не знаю, для мене це дуже такий був прям шок. Ну, насправді Готовий це продукт, він дуже. вийшов краще, ніж я собі могла уявити десь там. Якихось навіть сміливих таких моїх мрій. Коли ти віриш в ці відчуття, коли ти відчуваєш так, от саме так, що от ти кажеш, я готова вірити цій жінці, яка говорить ці Я кажу, що я слова, 100% їй вірю, не просто готова, я прям. і голосом жінок говориш ти, і думка жінок про саме те, що ти говориш. От так я можу сказати. Да. Правильно. А в тебе яка? Ну, бачите, якби Мені ж тобі складніше, бо складніше, да, ти я музику писав. трошки предісторію. Бо коли створюєш музику чи робиш аранжування на якусь там пісню, чи там є вірші, а ти складаєш музику, то оцей процес творчості, він там процес, конструктор такий, складаєш. І коли на виході це готово, перше, що я роблю, ну я раз 50-60 слухаю на різних носіях. Це мені треба для професійного звучання, тому що люди слухають це на девайсах звичайних, на телефонах, на планшетах. Там якість звука дуже паршива, бо на хорошій акустиці, в наушниках чи там на моніторах це звучить якісно, а потім слухаєш, а там зовсім не те. І мені треба вислухати чисто професійно, чи це правильно зроблено, так? По звукорежисерськи. І в мене виходить так, що я настільки заслуховую цей продукт, що я мушу від нього відійти на пару днів, потім знову його включити, потім знову послухати його так, сяк і так далі. Ну, момент, коли я ставлю крапку, все готово, все, більше нічого робити не буду. Я ще даю комусь показати, щоб такий фокус-група була, да, щоб хтось щось сказав, ще щось підкоригував. І на тому все. Я потім не можу дуже довго слухати. Так в мене відбувається. Тут Тому кайфа мені важко такого, як сказати, у що я мене. почую вау, та я його кожен день. У мене це вау кожен день, кожну секунду і так далі. Тому мені важко сказати. Ні, мені ти дуже вдячна. Це просто, ну, якесь інше бачення моїх віршів. Ми їх Я просто підкреслили і все. вдячна за цей проєкт. Якби в нас не було 20-річної дружби, мабуть, би ми не змогли таке зробити. Знаєш, була якась довіра один до одного. Бо довіра в бізнесі, до речі, це дуже важлива справа. Ксеня, тут багато факторів зійшлося. Якби не ці події,
які так. почали відбуватися. Можливо, в тебе не було цього другого дихання, яке б заставило тебе саме на цю творчість, скажімо так. Тому що ти до війни ти віршів не писала, до війни ти знала Дмитра, але зовсім не творчість вас пов'язувала. Я ще должен був там із Дмитром. Тому... Да, і Кам'янець-Подільськ би не війшов в моє життя. Це зовсім інші відчуття від міста. Я сьогодні приїхала, вчора приїхала, але привезла сюди на презентацію свою подружку. Вона написала першу дитячу книжку Рутенії. Вона написала абетку Рутенії. В неї зараз презентація в Кам'янці-Подільському. Інгігерде. І вона каже: слухай, ти мені своїм Кам'янцем уже. Я дуже хочу туди поїхати, я хочу там зробити презентацію, я буду робити все, тільки повези мене, кажу, в це місце, я хочу його побачити. От вона вчора, ми приїхали просто об 11 вечора, вона намагалася щось там роздивитися, ну тоді вже на Смірнова там взагалі нічого особливого не роздивитися. Але от сьогодні вона проведе презентацію, її чекає екскурсія. Ну, насправді Кам'янець – це місто, яке надихає так. у будь-яких напрямках творчості. І історія міста, яку творять люди, такі як ви. Да, дякую, Лодочка. І коли Діма почав з самого початку говорити, і Оксаня, да, про те, що немає горизонтів так, у цій творчості, які подальші плани ваші? Яка подальша співпраця, чи є нові ідеї спільної співпраці, десь там, можливо, вже в закутках є якісь ідеї, що вже у вас зародилося? Я зараз за Ксенію скажу. Перший момент. Ксенія з тих пір, за цей період часу, як все от розпочалося, все разом, вона дуже багато експериментує. Вона перепробувала вірлібри. Я це слово тепер вже вивчив теж. Да? Це вірші, які не мають рими, а мають ритмику. Вона перепробувала, вона зараз пробує есе, прозу. Вона пробує вірші такі більші, дуже цікаві. Тобто вона не стоїть на місці. Ну, це перший момент. Тобто я думаю, це прямо в точку, ти навіть не знала цього. Да? По-друге, в нас вже є напрацьовка на третій альбом. Відкриваємо завісу, ті вірші, які вже записані, голос записаний, зведений, тепер лишається моя робота, музика і так далі. Тобто ми продовжуємо в тому самому форматі, тому що все ж таки ми бачимо в цьому перспективу. Мені дуже подобається вираз, що є люди, які слідують моді, їх дуже багато, а є люди, які створюють моду. І мені б хотілося б бути якраз на цій стороні, де ми з Ксенією створюємо щось таке. От вона свого боку, вона має там свої переваги, да? Вона гарно читає, в неї гарні вірші, вона гарна жінка. Да? А в мене є студія. А в мене є студія. І от мені б хотілося продовження цього. Це може бути різні, форма може змінюватися хоч трошки, там можливо там будуть інші вірші, інша тематика, але все ж таки з цих, наприклад, там 5 альбомів, різних, які би можна було би прослухати, і вони ніби як об'єднані, тому що там, в принципі, читаємо її стиль, її думка, її душа, там прямо от видно, так? Ну і там, можливо, повторюються якісь тригери її в музиці, тому що ми про це з нею говорили, трошки відкрию секрет, що, наприклад, якщо є там 15 віршів в збірці, і там різна, зовсім різна музика, то якщо є там через 2-3 вірша повторюється якийсь фрагмент музикальний, тригер такий, та? Він починає об'єднувати це і робити так само і в віршах є слова, які от як тригери, да? Які повторюються, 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 і людина потім починає розуміти, що от тільки так і треба було. Да? Ну, так, в принципі, робиться реклама, або ми ж з бізнесу, да? Ну, таким чином робиться реклама, вона так чіпляє. І ми зараз от третю збірку, напевно, будемо і вже приміняти такі штуки, тобто ми ростемо так само. Дякую тобі за цей коментар. Я сьогодні зустрілася з людиною, яка читає мої вірші, слухає збірку, і першу, і другу вже прослухала. І вона каже: я читаю інші вірші. Наприклад, я там знайшла в Фейсбуці якийсь вірш, я його прочитала, і коли я читаю, я розумію, що я читаю його твоїм голосом. Твій голос у мене в голові.
Це саме важливе, це один так, з тригерів. Да. Має бути голос, твій вірші з твоїм голосом. Це не мій вірш, але мій голос звучить тепер навіть на чужих віршах. То це вже ми створюємо моду на прочтення. Да? Да. То, що вважалося неправильним, зараз вважається дуже-дуже. Сеня, ти скажи ще такий момент. Ти нікого не хотіла наслідувати з великих поетес? Чи ти от сама себе шукаєш, свій образ своїми от творами, творюючи свій образ? От Ксенії Нестер. Тут тільки свій образ. Я ні на кого не рівнялася ніколи. Ну, це якби, мені здається, недоцільно. Кожна людина, вона особливо по-своєму, ми це знаємо. Мені дуже подобалась Ліна Костенко, особливо в своїх екстравагантних нарядах. Колись я була в неї на творчому вечорі, вона була в шляпці з вуаллю і довгій чорній сукні. І потім я помітила, що на якісь свої літературні зустрічі я одягаю довгі чорні сукні. Тоді я трошки почала там фокусуватися на цьому. Перестала їх вдягати. Це було єдине. Ну, у мене був тоді просто такий момент, що мені здавалося, якщо в мене немає такого капелюшка, наприклад, то я, яка ж я можу бути поетеса без капелюшка. Але я таки не знайшла капелюшка, який би там відображав мій внутрішній світ. Так що поки я така, яка є. Ми з нетерпінням чекаємо презентації другої збірки, яка буде, яка десь от анонси будуть, так, от в соцмережах. Я задонати, що зразу буде. А обов'язково так само і третій, ну і хотілося б послухати сьогодні тебе. Хто складає нам ці пазли? Хто їх вранці вирізає, щоб на цілий день розкласти? Хто цей дар у собі має? Так заплутати, сповити, всі стежки, шляхи, доріжки, підігнати, заманити, чи відправити нас пішки, чи квиток нам потяг дати, пригустрити трохи перцем, долю під вікно загнати, споглядати надзерцем, як складеться пазл цей. Розбуди мене ранком, годині о п'ятій, коли тихо й повільно починається день, коли дзвони у церкві закликають на свято, а душа у натхненні вже просить пісень. Розбуди мене ніжно, коли чисто і свято, у повітрі розрідженім гірська річка бринить, коли першим промінчиком освячена хата, коли сонячний зайчик на іконах мухтить. Розбуди мене ранком, коли паска в куточку, в рушниках і мережі, наче квітка стоїть. Коли хочеться взяти її по шматочку і вином освяченим солодким запить. Розбуди мене ранком, коли сосен верхівки німбом сонце освітить, як те дивне гало. Спокій внутрішній дасть координати мандрівки, де б душа відпочила і кругом все цвіло. Ми пишемо власну книгу, чорнилами, які зникають. Ми заспокоюємо тривогу, женемо ті думки, що крають. Ми наче кола на воді, розходимося, щоб зустрітись. Ховаємо у небутті те, що могло нам тільки снитись. Ми наче всесвіт безкінечні, дрібниці стали недоречні. Слова важливі, та не вічні. Кохання і віра нам магічні. Збірка вийшла така глибока, душевна, ніжна, щира. І ми очікуємо презентацію, ми очікуємо анонсів в соцмережах, на інших ресурсах, от для того, щоб почути, ознайомитися із
цією збіркою. І ми дуже вдячні вам за те, що ви прийняли наше запрошення прийти сьогодні, от поговорити. І я рада була вас бачити, оскільки завжди приємно з вами і спілкуватися, і навіть в деякій мірі ми відходимо від того ж стандарту, який собі задумуємо, і йде така імпровізація. І насправді, ну, от хочеться говорити, спілкуватися з вами і слухати Ксенії вірші, які дійсно через почуття, через емоції вона розповідає те, що вона дійсно от відчуває. І вам дякуємо за зустріч, і до наступних зустрічей. Дякую. Дуже-дуже дякую.